Слава Україні! В цьому відео я розповім про підривну машинку українського виробництва «Вихор» та інші продукти компанії «Електрогідравліка». Візитівкою компанії «Електрогідравліка» є конденсаторна підривна машинка «Вихор». Її вага складає 500 грам. Максимальна кількість електродетонаторів, які можна підключити послідовно – 50 штук. Паралельно – 4. Максимальний опір, який вона може подолати – 150 Ом. Напруга на конденсаторі – 40 вольт. Пристрій гарантує не менше 200 підривів від одного заряду, без підзарядки. Діапазон робочих температур від мінус 30 до плюс 40-50 градусів. Клас захисту від пилу та вологи IP65. Якщо вам цифри про опір нічого не говорять, подивіться моє відео про електричні засоби підриву, посилання на яке буде у описі під цим. Підривна машинка має міцний литий металевий корпус із захистом від пилу та вологи, хоча занурювати її у воду не рекомендується. Вона надійно захищена від дощу та бризок. У разі намокання рекомендується струсити воду та продути клеми та гніздо для заряджання. Варто зазначити, що гніздо для заряджання не має заглушки. З одного боку це може призвести до потрапляння води, але з іншого боку, без заглушки вона швидше висохне. Якщо волога все ж потрапить всередину, наприклад під час заряджання, тривале перебування вологи під заглушкою може спричинити окислення контактів. Це рішення видається дещо суперечливим, але воно має свої переваги. Внизу розташовані підпружинені затискні клеми з зубцями та пластиковий бампер. У випадку забруднення легко можна очистити клеми. На відміну від російської підривної машинки «Арена», де отвори можуть забитись брудом і звідти його виколупати буде проблематично. Конструкція вихора забезпечує зручність очищення. Однак клеми розташовані знизу, що є досить незвичним рішенням, тому що тримаючи однією рукою, ми не зможемо зручно на ці клеми натиснути. Для того, щоб вставити у клеми дроти, потрібно перевернути підривну машинку та тримаючи однією рукою, так ми можемо зручно вставити дроти. Після чого перевертаємо і працюємо далі однією рукою. Проте в такому положенні оперувати однією рукою досить зручно. Вихор був розроблений у 2022 році. І, як зазначив представник електрогідравліки, на той час таке розташування клем було обумовлено технічним завданням. На передній панелі розташовані індикатори заряду акумулятора. Зверху знаходиться кнопка перевірки заряду акумулятора та електромережі. При натисканні відображається заряд у відсотках. Якщо ми до клем підключимо електромережу, під час натискання на кнопку перевірки акумулятора та мережі, якщо електромережа ціла, засвітиться зелений індикатор. Цей пристрій обладнаний вбудованим вимірювачем опору. І якщо опір перевищуватиме робочий діапазон у 150 Ом, наприклад, поставив 200, індикатор мережі не засвітиться, сигналізуючи про перевищення опору або обрив електромережі. Але якщо я поставлю 160, індикатор світиться. 161 світиться, 162 світиться, 3, 4. Так, 7, 8. Так, поставлю 170. – 180 не світиться, 170. 172 тухне. На 171 Омі опору індикатор все ще світиться. Тобто присутня незначна похибка. Але вона не суттєва, оскільки потужність конденсатора розрахована з великим запасом. Струм перевірки електромережі 3 мА.
при безпечному струмові для ЕДП 180 мА. Напруга на конденсаторі відповідає заявленій. У підривної машинки Вихор максимальний робочий опір заявлений у 150 Ом, але фактично він суттєво більший. У ній закладений великий запас по потужності. На магазині опору я виставив 389 Ом та 2 Оми опір дають самі дроти. В сумі 391 Ом. По графіку можемо порахувати силу імпульсу. Сила імпульсу при опорі в 391 Ом 4,25 МСА квадрат, що цілком достатньо для гарантованого ініціювання електродетонатора ЕДП. Якщо вам ці цифри ні про що не говорять, дивіться моє відео, третє моє відео про засоби підриву, про електричні засоби підриву. Там є всі ці розрахунки по вимірі сили імпульсу. Тобто при заявлених 150 Омах машинка гарантовано може прокачати, грубо кажучи, 390 Ом. Повторюю ще раз, я ці цифри даю для того, щоб при крайньому випадку ви розуміли, що ця машинка може прокачати таку кількість, відповідно, саперного дроту або будь-що іншого, що ви використовуєте. Краще завжди користуватися максимальним опором робочим заявленим. І тільки на самий крайній випадок, коли у вас все те, що мало працювати, вийшло з ладу, щоб ви розуміли, що ця машинка має більший потенціал, ніж заявлений. Але повторюю ще раз, якщо в цьому немає критичної потреби, завжди користуйтесь гарантованими заявленими цифрами. 150 Ом. Якщо ви будете використовувати максимальний розрахунковий опір у 150 Ом, цей запас потужності більше, ніж у 2 рази, пробачить вам некритичні помилки у розрахунках опору. Погано з'єднані дроти, окислені дроти, або помилки при розрахунку поправки на збільшення температури. Тобто все те, що призведе до збільшення фактичного опору. Коли я проводив дослід по максимальному опору, який ця підривна машинка може прокачати, електродетонатор був ініційований при опорі у 522 Ома. 520. Заряджаємо. Вогонь. – 520 Ом. Замикаю мережу. Перевіримо опір без детонатора. Опір без детонатора 521 Ом. Це не означає, що всі електродетонатори ЕДП при такому опорі ініціюються, але саме той був ініційований. Але, повторюсь, гарантований розрахунковий струм 150. При критичній необхідності можете розраховувати на 390, а краще там відсотків 10 дати запасу, грубо кажучи, на 350 Ом. Але, повторюю ще раз, це при крайніх випадках. При підриві саме одного електродетонатора. Щоб здійснити підрив, необхідно затиснути кнопку «Заряд». Під час цього почне заряджатися конденсатор, а індикатор живлення засвітиться зеленим кольором. Коли конденсатор буде повністю заряджений, засвітиться червоний індикатор «Готово» і прилад почне вібрувати. Це зручне рішення, яке дозволяє не відволікатись від об'єкта руйнування. Не відпускаючи кнопку «Заряд», потрібно натиснути на кнопку «Підрив». Заряджаємо. Підрив.
На зворотному боці розміщена інструкція, у якій червоним текстом вказано, що забороняється одночасно натискати на кнопку «Заряд» та на верхню кнопку перевірки мережі або заряду акумулятора. По-перше, у такому разі конденсатор розрядиться у мережу, що може спричинити незапланований підрив. По-друге, це може призвести до виходу приладу з ладу. Тому натискати одночасно ось ці дві кнопки категорично забороняється. Під'єднуємо дроти до клем. Обов'язково перевертаємо. Далі перевіряємо, мережа ціла. Далі натискаємо чорну кнопку «Заряд». Очікуємо. Готов. Підрив. Не рекомендується здійснювати підрив або запалювати електросірник без підключення навантаження щонайменше 2,4 Ома. Через надто малий загальний опір це з часом може зашкодити приладу. У вихорі використовується вбудований літій-залізофосфатний акумулятор, приварений до контактів. Такий акумулятор менш чутливий до низьких температур, тому прилад працює стабільніше навіть на морозі. Крім того, літій-залізофосфатні акумулятори безпечніші за літій-іонні, оскільки зазвичай не загоряються при механічних пошкодженнях. Вони забезпечують понад 3000 циклів заряджання та розряджання без суттєвої втрати ємності. На корпусі пристрою розташований роз'єм Type-C, що дозволяє заряджати підривну машинку. Так само, як телефон від будь-якого павербанку або від розетки. У всіх вихрах після збирання плата покривається лаком. У цій машинці мені бракує невеличкого екранчику, на якому би відображався опір електровибухової мережі. Адже функція вимірювання є, але, на жаль, без екрану її використання обмежено. Пристрій дуже зручно лежить у руці. Також машинка комплектується ось таким чохлом. По бажанню чохол може мати будь-який з 5 кольорів. Електрогідравліка також випускає конденсаторну підривну машинку Вихор Міні. Це компактний пристрій, який може працювати з мережею опором до 50 Ом. До нього можна підключити до 4 електродетонаторів послідовно або до 2 паралельно. Напруга на конденсаторі становить 35 вольт, а кількість гарантованих підривів від одного заряду не менше 200. Машинка має міцний металевий корпус. Важить ця машинка 190 грам і може працювати у температурному режимі від мінус 20 до плюс 40-50 градусів. Ступінь захисту від пилу та вологи IP65. Зверху розташовані підпружинені затискні клеми. Справа роз'єм Type-C для заряджання. На передній панелі зліва кнопка заряду конденсатора, справа кнопка підриву. А над нею індикатори, які показують рівень заряду акумулятора. Коли ми натискаємо кнопку «Заряд», ці індикатори показують, наскільки акумулятор заряджений. Вставляємо в клеми. Тепер, щоб здійснити підрив, потрібно затиснути кнопку «Заряд» та дочекатись, коли зарядиться конденсатор, про що повідомить червоне світло біля кнопки «Підрив». Та не відпускаючи кнопку «Заряд», потрібно натиснути на кнопку «Підрив». Заряджаємо. Кнопка засвітилась. Підрив. Кнопка засвітилась, знову готова до підриву. Вихор Міні не має функції перевірки цілісності мережі. Якби ця можливість була реалізована,
пристрій став би повноцінним і значно потужнішим замінником ПМ4. Заявлений максимальний робочий опір до 50 Ом. Якщо поставити на 51 Ом на магазині та 2 Ом на дротах, – 53,3, 53,4 Ома. По графіку можемо порахувати силу імпульса. Тут сила імпульса виходить 4,46 МСА квадрат, що знову ж таки цілком достатньо для гарантованого ініціювання ЕДП. Тому фактично ці 50 Ом робочих варто її використовувати як розрахункові. Ця підривна машинка повністю залита діелектричним компаундом, тож із нею можна навіть плавати. Підключаємо провода до клем підривної машинки. Ось вона. Обтряхнули. Не забуваємо продути клеми та гніздо зарядки одразу. Натискаємо кнопку заряду. Засвітилось червоне, готовий до підриву. Не відпускаючи заряд, натискаємо підрив. Ще є ось така конденсаторна підривна машинка PM2020. Ця машинка має більше мізків. В ній використовується процесор для збільшення кількості захистів. Ця машинка має ключ. Вона більше підходить для мирних підривів або розмінування, подалі від ЛБЗ. Її вага 500 грам, максимальна кількість електродетонаторів, які можна підключити послідовно, 100 штук, паралельно 5. Максимальний опір, який може прокачати, 350 Ом. Напруга на конденсаторі 550 вольт. Кількість гарантованих підривів від одного заряду не менше 200. Температура використання від мінус 30 до плюс 40-50 градусів. Клас захисту від пилу та вологи IP65. Клеми розташовані зверху, затискні підпружинені клеми з зубами. Навколо клем захисний бампер. У задній його частині місце для ключа. Без цього ключа підривна машинка працювати не буде. З правого боку кнопка увімкнення. Знизу роз'єм Type-C для заряджання. На лицевій стороні зверху справа є гніздо для ключа. Далі індикатори опору. Кнопка підрив. Тут є об'єднані два індикатора. Індикатор включення підривної машинки та індикатор заряджання бойового конденсатора. Під ними індикатор заряджання акумулятора підривної машинки. Якщо під час заряджання він світиться червоним, це означає, що заряджання ще триває. Якщо зеленим, про те, що машинка вже заряджена. Якщо ви увімкнете підривну машинку, не під'єднавши її до електровибухової мережі, або у вас мережа буде перебита, буде блимати індикатор 350, повідомляючи про проблеми з підключенням або про те, що опір мережі більший, ніж робочі 350 Ом. Якщо ви підключите мережу, опір якої буде менше, ніж мінімальний опір в 0,9 Ома, буде блимати індикатор 0,9.
Ось, якщо блимає індикатор 0,9, це означає, що опір або менше, ніж 0,9 Ома, або це ще може бути коротке замикання. Якщо опір буде більше, ніж 0,9 Ома, буде світитись відповідний індикатор. Або декілька індикаторів. Якщо світиться один індикатор, це означає, що опір наближений до відповідного значення. Якщо світиться два індикатора, це означає, що опір у діапазоні їх значень. Додаємо 100 Ом, показує 100. Додаємо 150, показує, що опір між 100 та 200 Омами. Якщо ми додамо 200 Ом, ну, зараз загальний опір 200 Ом, показує відповідно 200. 300, 400. І бачите, блимає, вже вийшов за діапазон. Так, перебір максимальний. Так, зараз 370 ще світиться. Тобто не видає помилку. 380 не видає помилку. 390. 390. 390. Так. Ні, це рухаю проводами, видно, десь збільшується опір. 390 не видає помилку. Беремо ще раз 400. Ця машинка вимикається, тобто не було ніяких подальших дій, і тому вона видає помилку і вимикається. 400 Ом. Ні, забагато. 390 Ом і лампочка все ще світиться. Якщо ви увімкнете прилад з вставленим ключем, зліва почнуть по черзі блимати ось ці індикатори. Індикатор вімкнення підривної машинки та індикатор заряджання конденсатору. Після чого заблимують всі ось ці індикатори, що буде свідчити про помилку. Та підривна машинка вимкнеться. Це додатковий рівень захисту. Для того, щоб випадково заставленим ключем оператор не зміг включити підривну машинку та випадково зробити підрив. Повторюсь, без ключа зробити вибух неможливо. Після того, як ви підключили електровибухову мережу, вона більше, ніж 0,9 Ома та менше, ніж 350. Давайте я поставлю 170 Ом. Вмикаємо. Індикатор вімкнення підривної машинки світиться, опір показує коректно. Після чого потрібно вставити у гніздо ключ. Як тільки ви вставите ключ у гніздо, засвітиться індикатор заряджання конденсатору. Та по черзі почнуть світитись ці індикатори, показуючи, що конденсатор заряджається. Коли конденсатор зарядився, цей індикатор світиться, показуючи, що конденсатор заряджений, та по черзі починають блимати ці індикатори опору. Вони виступають у ролі такого таймера. Тобто вони показують, скільки ще вам залишилось часу для того, щоб зробити підрив. Ось бачите, один індикатор вже погас. В загальному у вас є приблизно хвилина 50 секунд для того, щоб зробити підрив. Після того, як час закінчиться та погасне останній індикатор, конденсатор буде розряджений та підривна машинка вимкнеться. Якщо на будь-якому етапі ви передумали робити підрив, просто вийміть ключ. Після чого підривна машинка сама вимкнеться. Ця підривна машинка розумна. Якщо ми зробимо опір більше, ніж, умовно кажучи, 400 Ом, вона видасть помилку та не спрацює. Тобто перевірити, скільки вона максимально зможе прокачати Ом, ми не зможемо. Але перевіримо, яку силу імпульсу вона видасть на тих же доступних 380 Омах. На магазині опору я виставив 380 Ом. 2 Ома
опір дротів, то виходить 382 Ома. Так, все, і випадково вже нажав кнопку включення. Заряджаємо. По графіку можемо порахувати силу імпульса. Сила імпульса вийшла 5 МСА квадрат. Під'єднуємо дроти до клем. Включаємо машинку. Показує опір приблизно 50 Ом. Вставляємо ключ. Машинка зарядилася та готова до підриву. Натискаємо двічі на середню кнопку підриву. Якщо натиснемо один раз, нічого не відбудеться. Натискаємо двічі. Також виготовляють прилади для виміру опору. Наприклад, сенсор 1. Він працює в діапазоні від 0,3 до 900 Ом, що з великим запасом перекриває всі завдання. Від вимірювання опору електродетонатора до перевірки електровибухової мережі. 900 Ом – це майже 11 км дроту СПП-2 у обидві сторони. Сенсор 1 важить 250 грам. Він доволі легкий. Заявлений максимальний струм під час вимірювання – 10 мА. Фактичний же становить 6,2 мА. Цей струм безпечний для перевірки, але недостатній для ініціювання електродетонатора, для якого безпечним вважається струм до 180 мА. Втім, під час перевірки детонаторів не забувайте про заходи безпеки. Детонатор має бути або в землі, у ямці та накритий чимось, або у ящику, причому обов'язково кумулятивною виїмкою донизу. Це допоможе уникнути травмувань у разі непередбачуваних ситуацій. Пристрій забезпечує не менше, ніж 1000 вимірювань на одному заряді акумулятора. Робоча температура від мінус 10 до плюс 40 градусів. Клас захисту IP54. Прилад оснащений гвинтовими клемами та екранчиком, без жодних кнопок. Для початку вимірювання потрібно під'єднати до клем дроти. Всередині клем гвинтових є отвір, в який ми можемо вставити те, що будемо вимірювати, або щуп, та затиснути. Або ми можемо просто вставити провода зверху. Або ми в ці клеми можемо вставити деякі щупи. Наприклад, ось такий щуп з крокодильчиками. Тут опір щупів великий. Можливість використання цього приладу з такими щупами робить його дуже зручним у використанні. Якщо акумулятор потребує заряджання, екран під час вимірювання почне блимати. Попри це, прилад ще деякий час буде працювати. Сенсор 1 простий у використанні, легкий і компактний. Я часто використовую його замість мультиметра, коли потрібно виміряти опір. Всередині приладу є лише 2 дроти, що ведуть до гнізда для заряджання, а всі інші елементи розміщені на платі. Це значно підвищує його ударостійкість та надійність. Хоча все ж не варто його кидати. Цей прилад не можна залишати у електровибуховій мережі під час підриву. Після вимірювання його обов'язково потрібно від'єднувати. Також є компактний прилад для перевірки електродетонаторів – сенсор 1М. Він визначає, чи опір підключеного елемента знаходиться у діапазоні від 0,9 до 4 Ом. Контакти виготовлені з латуні. Якщо після підключення електродетонатора загорається червона лампочка,
Це означає, що батарея пристрою не розряджена, але підключена мережа виходить за межі заданого діапазону опору. Якщо ж опір знаходиться у допустимих межах, засвітиться зелений індикатор і прилад почне вібрувати. Інколи при перевірці електросірників він може показувати, що опір виходить за заданий діапазон, тому що опір електросірника буває менше, ніж 0,9 Ома. Як зараз. Якщо ми додамо опір, просто підключивши через один ось цей червоний дріт, як бачите, дві лампочки світяться стабільно та прилад вібрує. Тому що тепер опір став більший, приблизно на 1 Ом, і він якраз вписується у заданий діапазон. Під'єднуємо провода детонатора. Він вібрує та світяться дві лампочки, тобто детонатор робочий. Фактичний струм перевірки 5,2 мА. Вага приладу 90 грам. Заявлено, що на одній батарейці він може виконати не менше, ніж 3000 вимірювань. Цей пристрій не вимірює точний опір детонатора, але дозволяє перевірити цілісність електроланцюга. Якщо ж потрібно підібрати електродетонатори для відповідальних робіт, краще використовувати сенсор 1, щоб підібрати детонатори з однаковим опором. Корисний прилад для перевірки детонаторів перед роботою або перед комплектуванням і виготовленням подарунків. За потреби діапазон опору може бути змінений на замовлення. Внутрішні компоненти залиті діелектричним герметиком. Клас захисту приладу IP67. Цим приладом можна також перевіряти, чи не обірвана електрична мережа. Якщо дріт пошкоджений, при підключенні його до контактів сенсору 1М, жоден індикатор не засвітиться. Однак, навіть якщо у вас є декілька кілометрів дроту, в кінці він з'єднаний електродетонатором, коли ви його підключите до сенсору 1М, засвітиться червона лампочка, що буде вказувати на вихід опору за межі заданого діапазону. Проте прилад все одно зможе здійснити вимір, підтверджуючи, що електричний ланцюг замкнений. Цей маленький прилад може перевіряти мережі опором навіть більше 900 Ом. Але це краще використовувати тільки у крайньому випадку, щоб зберегти заряд батарейки. Прилад працює на звичайній батарейці, яку неможливо зарядити. Якщо батарейка розрядиться, ви можете надіслати прилад у електрогідравліку для заміни. Не рекомендую носити прилад на броні, зачепивши за ось це кільце. Я думаю, його доволі легко вирвати, зламавши частину корпусу, і загубити. А ось так можна зробити ідеальний вихор міні. Зараз у електрогідравліки на фінальній стадії розробки знаходиться новий вимірювальний прилад Sensor 2. Він став значно менший і зручніший для використання у польових умовах. Вага приладу 100 грам, заявлений струм вимірювання не більше 10 мА, фактичний 7,1. Прилад здатен виконати не менше 1000 вимірювань на одному заряді акумулятора. Робочий температурний діапазон від мінус 20 до плюс 45 градусів. Клас захисту IP65. Пристрій має литий пластиковий корпус. На передній панелі розташований екран, зверху дві затискні клеми. Знизу гніздо Type-C для заряджання. Як і сенсор 1, цей прилад починає
працювати при контакті з електромережею. Він не має жодних кнопок. Окрім значення опору, на екрані у верхньому правому куті відображається рівень заряду акумулятора. Вимірювальні пристрої сенсор 1 та сенсор 2 мають хорошу точність. Ось приклад виміру опору електродетонатора міліомметром, сенсором 1 та сенсором 2. Комутатор електропідривних мереж Цербер має 3 канали, кожен з яких оснащений гвинтовими клемами та тумблерами знизу. Якщо у вас встановлено декілька мін на електропідриві, але є лише одна підривна машинка, ви можете підключити електролінії до Цербера та підірвати саме ту міну, яка вам потрібна. Або одразу всі. Проте не забувайте попередньо розрахувати, чи вистачить потужності вашої підривної машинки для паралельного з'єднання. Про те, як це зробити, я детально описав у відео про електричні засоби підриву. Нагадую, посилання у описі. Під час підключення всі тумблери мають бути у стані відключеного. Це питання безпеки. Ще виробляють дротяні лінії в ось таких маленьких котушках. Вони схожі на дротяну лінію від ПМ4. Вони так само гарно розмотуються. Існують дротяні лінії 120 та 160 метрів. Вага, відповідно, 440 та 240 грам. Опір 10 та 20 Ом, відповідно. Відкриваємо з верхньої сторони, де намальована стрілочка. І ця сторона трохи вужча. І тут є дублююча стрілочка. Ці проводи йдуть до детонатора. Аналогічно, як і з ПМ4. Прив'язуємо. Тут така є гарна запайка подвійного проводу, він такий доволі цупкий. Він виходить не гладкий, на нього зручно намотувати тонкий дріт. Та просто відходимо, провід розмотується сам. На місці, де буде сидіти оператор підриву, розмотуємо. З іншої сторони тоді дістаємо провід. Бачите, якщо я його тут тягну, не знаю, чи вам буде видно, котушка прокручується. Тобто тут його можна ще витягнути. Так, я його буду підключати до Цербера. Що мені сподобалось у Цербері, що тут навіть продумали напрямок отворів затисних клем, куди будуть виходити проводи. Тобто центральні йдуть вверх, бокові на бік. Зручно. Так, тут з цією плоскою головкою не влазить. Підключаю Цербер до вихра. Зараз до Цербера підключено паралельно 3 підривні заряди.
Зараз тумблери стоять всі в нижньому положенні. Зараз підірвемо центральний. Тумблер центральний поставив в положення підключено. Заряд. Вогонь. Підриваємо одночасно два крайніх, лівий та правий. Заряд. Вогонь. Дуже зручно. Електрогідравліка ще виготовляє грозозахист Кратос. Тут стрілочкою вказано, куди мають йти дроти до детонатора і куди дроти до мережі. Даний грозозахист працює з напругою до 400 вольт. Зараз перевіримо. Беремо КПМ-3, яка має напругу на конденсаторі 1600 або 1850 вольт. Приблизно у цьому діапазоні. Так. Беремо додатковий опір, тому що такі потужні машинки, якщо їх ініціювати детонатори або сірники без додаткового опору, це для них не корисно. Як бачите, КПМ-3 працює. Буду використовувати електрозапалювач. Та підключимо його через Кратос. Напруга на конденсаторі КПМ-3, повторюсь, приблизно від 1600 до 1850 вольт. Тому при коректному спрацюванні Кратос не має пропустити струм, і відповідно електрозапалювач не має загорітись. Так. Тут, де показує детонатор, під'єднали до електрозапалювача. А ці дроти через так само додатковий опір під'єднуємо до підривної машинки. Як бачите, підриву немає. Давайте ще раз. Підриву немає. Тепер підключаємо до вихора. Його робоча напруга 400 вольт. Відповідно, Кратос має пропустити струм та має статись запал. Заряджаємо. Вогонь. Кратос добре впорався. Але є нюанс.
При використанні підривної машинки Вихор, якщо у вас загальний опір мережі разом з 12 омами опору Кратоса буде менше, ніж 75 Ом, радянський ЕДП може не ініціюватись. А для ЕД8 потрібний опір не менше 40 Ом для 100% ініціювання. Детальніше про це я розповів у відео про електричні засоби підриву у третьому блоці. Вироби електрогідравліки – це про надійність, продуману конструкцію та мінімальну кількість дротів, що знижує ризики пошкоджень при падінні. Усі деталі ретельно захищені, а професійне виробництво гарантує високу якість продукції. Перевіряється напруга на конденсаторі під час заряджання. Також перевіряється час зарядки. Перевіряється час спадання напруги при розрядці на баластний резистор. Також перевіряється опір ізоляції між клемами та корпусом. Перевіряється струм вимірювальних приладів. Вихор закуповується Збройними силами України та вже видається у бригадах. Тож він не є рідкістю. Запитуйте у своїх служб. Можливо, вони вже є й у вас. Якщо щось вийде з ладу, зламається або згорить, електрогідравліка відремонтується безкоштовно, поки триває війна. Це також стосується заміни батарейки у сенсор 1. Підписуйтесь на канал. Далі я вам покажу ще якісь цікаві підривні машинки. І тицяйте на дзвіночок.